читаємо. Ні. Да? З'явиться? Буває. Отже, ми продовжимо з того місця, з якого зупинились минулого разу. Саме ми останнє, що обговорювали, це функцію Вейля. Функцію Вейля і закон взаємності Вейля, який каже, що значення функції від дивізора в деякому випадку можна порахувати, від головного дивізора в деякому випадку можна порахувати як значення тієї раціональної функції, по якому береться дивізор, від дивізора початкової. Ну, насправді це результат, який використовується в подальшому для обчислення того, що ми збираємо сьогодні розглянути, а саме спарювання Вейля. Перша сьогоднішня тема – це спарювання Вейля. Ну, саме поняття, власне, того відображення, яке ми зараз розглянемо, з'явилося ще в 40-х роках 20-го століття, тобто задовго взагалі до появи криптографії з публічним ключем, тобто певний математичний об'єкт, який довго собі, так мовити, лежав не використаний, але от останні років, майже 20 вже, він дуже інтенсивно використовував в криптографії. Отже, що таке спарювання Вейля? Давайте розглянемо еліптичний круг Е. Полем елементів, в яку, як ми знаємо, це степінь простого. Ну і нехай група експоненти F цієї кривої. Так, це група нашої кривої, яка розглядається над полем, котре є розширенням початкового поля степені M. Ну, зокрема, ми вимагаємо, щоб це був випадок, коли ця наша підгрупа експоненти R, вона є циклічною. Нагадаю, що минулого разу ми мали дві ситуації, два випадки для цієї підгрупи. Один випадок, коли вона є прямим добутком, інший випадок, коли вона є циклічною P-групою. В даному випадку це буде циклічна P-група, якщо P – це характеристика нашого поля. Ну, власне, значення. Спарювання Вейля. Називається відображення, яке значимо з індексом R. Воно буде діяти з прямого випадку нашої групи експоненти R на себе в мультиплікативну групу вже розширеного поля вже зі степенем. Значить, це таке відображення, що таке, що значення цього відображення від пари точок PQ обчислюється за правилом мінус одиничка в степені f і помножити на такий дріб чисельнику значення функції Вейля, ну, верніше, що це ще на функції Вейля, значення деякої раціональної функції f функції dp. dp – це певний дивізор, який ми зараз введемо. Зробити назначення цієї функції від деякого дивізора dq. Значення деякої раціональної функції від дивізора dq
феноменне позначення деякої функції від дивізора ДП, де на наші дивізори і на функції накладаються такі умови. Значить, ось цей дивізор ДП, він насправді еквівалентний дивізору П мінус нова точка. Тобто з точністю до доданка, який є головним дивізором, це просто П мінус нова точка. Аналогічно ДК це Q мінус подібне до Q мінус нова точка. Це умова на дивізори. Крім того, їх носії мають бути, мають не перетинатися. Носії перетинаються. І головні дивізори, що відповідають нашим раціональним функціям F і G, це просто кратні, R-ті кратні відповідним дивізорам ДП та ДК. Тобто головний дивізор функції F це R-те кратне дивізора ДП, головний дивізор G це R-те кратне ДК. Отже, як бачите, в означенні присутні справді чотири параметри, які вибираються доволі таки, ну, не те, що довільно, звичайно, але є певна свобода вибору. Отже, для дивізорів ДП і ДК свобода полягає в тому, що це будь-які дивізори подібні до відповідно П-0 чи Q-0. Тобто, якщо ми маємо точку, якусь точку П, ми, звичайно, однозначно задаємо дивізор П-0. Але з точністю до цих доданків, що є головними дивізорами, ясно, що можна вибрати ДП і ДК як завгодно. І тому зразу виникає проблема коректності. Так, змінюю скажу, коректність. Коректність полягає в тому, що значення WRQ не залежить від вибору ось цих дивізорів ДП і ДК. Ви можете брати довільні дивізори, які з'являються йому. Зрозуміло, що оскільки ми беремо представники класу еквівалентності, то умова коректності мусить виконуватися для того, щоб ми мали право за ним говорити про це добре. Класи коректності – це множина, а ми фактично визначили значення функції від якогось представника цієї множини. Нам треба переконатися, що якого ми представника не брали, він дасть один і той самий результат. Власне, доведення коректності доволі просте. Просто потрібно ставити сюди ще якийсь доданок, який є. І, власне, як ДП виглядає, як дивізор. Це просто ця різниця і плюс ще якийсь головний дивізор. Якщо ми додамо тут якийсь головний дивізор, тут якийсь головний дивізор, то при підстановці, з урахуванням закону взаємності Вейля, до речі, ми отримаємо, що результат не змінюється. Далі, на функції f і g, як бачите, обмеження, ну, як, вони вже є наслідком тих обмежень, які є обмеженнями на dp і на dq. Як тільки ви зафіксували dp і dq, так, і здоровняється першим тривим умовом, то далі функцію f ви мусите обрати так, щоб в неї головний дивізор був от саме такий. Так? Звичайно, така функція неоднозначно теж вибирається, тому що фактично значення її ми задаємо згідно того, якими нулями, які будуть точки виродження чисельника і знаменника цієї функції.
Ну, як тільки ви зафіксували дівізу, все. Вже відомо, що є особливо не точки, де він народжується, де ця раціональна функція народжується. Ну, це таке означення. Повторюю, воно існувало ще в 40-х роках 20-го століття. Нащо воно придумано, це не є темою теперішньої лекції. Ну, можна сказати, що є така наука алгебрична геометрія, там вивчають якраз еліптичні криві з точки зору, от, математичної точки зору, просто як певні приклади многовидів. От, якраз для потреб цієї науки Вейль придумав таке відображення. Повторюю, це не є темою нашої лекції. Нас більше цікавить. Більше цікавить, як це відображення ефективно рахувати. Так? Насправді, це деяка теорема, яку я зараз формулюю, яка каже, що те, що визначено тут, це справді спарювання. Це зовсім не очевидно. Це певна теорема. Причому найменш очевидний компонент – це ефективність. Так? Позначення виглядає так, що взагалі не зрозуміло, що де брати і як його рахувати. Я це розумію. Насправді, з одного боку, це так, з іншого боку, ми зараз побачимо, що все тут дуже ефективно і гарно рахується. Це означає, що воно лінійне по кожному аргументу, що воно не вироджене і що воно ефективно обчислюється. Щодо ефективної обчислюваності, це окрема історія і вона вкрай важлива для застосування. Тому що якщо ми не маємо ефективного алгоритму, то ми це лінійне спарювання, звичайно, застосувати не зможемо. Для обчислень використовується така теорема Мюллера. Теорема Мюллера, яка каже, що для точок P і Q, які лінійні між собою, значення ось цього лінійного спалювання можна порахувати як секундочку, я перепрошую, тут у нас мінус один степеня насправді не потрібно значення. Так от, тут якраз є множить мінус одиничка в степені R. А далі ми повинні написати таке чисельнику. Це буде значення функції Вейля для параметрів R і P. В точці Q знаменнику значення функції Вейля для параметрів R і Q в точці P. Тобто трошки краще, але не так уже, щоб. Ну чому краще? Ну правильно, ми позбулися дивізорів. Ну, з іншого боку, значення функції від дивізора все одно зводиться до обчислення значення функції. Точка, так? Тому не сильний прогрес, але тим не менше немає дивізорів. Я розумію, що вони всіх лякають. От. Ми їх зовсім позбулися, тепер немає. Залишається зрозуміти, як рахувати цю штуку. І от далі от основна обчислювальна частина, далі власне алгоритм Мюллера, який дозволяє рахувати
ось значення функції Рейля від точки. Я нагадаю, що функція Рейля – це функція, яка має специфічний двіж. Тільки все. Тобто функцій Рейля багато, ми не кажемо, що це якась унікальна. От. Але виявляється, значення її в точці, воно унікальне. І алгоритм Міллера, який ми зараз оглянемо, він показує, як це рахує. Алгоритм Міллера. Обчислення. FFP від... Насправді він найбільш загальнішим є, так? Він дозволяє рахувати не просто значення точці, а значення в дві. На кінці цього алгоритму ми подаємо такі дані. Це натуральне число n, це буде той параметр, який дорівнює r. Далі ми подаємо деяку точку на кривій. Ми подаємо деякий дивізор D. Байдуже який. Єдине, що ми хочемо, щоб його носій не перетинався з точками P і 0. Тобто P і 0, щоб не лежали в носії. На виході цього алгоритму ми хочемо отримати значення функції Рейля з параметрами n і p від дивізора d. Ну, для опису алгоритму нам розробляється ще деякі додаткові позначення, але я їх введу під час опису, там, де насправді видимо. Отже, щодо самого алгоритму, то мушу сказати, що він дуже нагадує класичний алгоритм так званого бінарного піднесення до степеня. Так, якщо ви пам'ятаєте, то до степеня можна підносити, що називається, в лоб. Якщо ми хочемо порахувати А в степені n, можемо А помножити на себе n-1 раз, і ми отримуємо n-1 степень. Це дуже неефективно, так, складність. Кількість множень тут O великий від n. Ось. Можна обійтися O великий від логарифму n множень. Якщо скористатися тим бінарним методом, тобто щоразу, коли ви коли хочете знайти наступний степінь, ви можете або порахувати квадрат якогось попереднього, або помножити на. Ну, наприклад, як порахувати А в цілому степінь. Ясно, що не треба раз або множити там 6 разів. Треба порахувати квадрат 4 степінь. 4 помножити на квадрат і помножити на. Тобто множимо 1, 2, 3, 4. Всім мало показово, якщо великий показник, то там істотно. Так от ідея рівно та сама. Значить, я розділю алгоритм на кроки, буду їх трохи коментувати. Отже, перший крок – це знаходимо бінарний розклад числа n. N у нас насправді це буде якась сума по g від 1
L, en žipe, na zraste pa ni. No, en žipe se nalepodim. Če bom sami višči stepen, enti, celo. Права, як подати натуральне число в вигляді суми степені дії. Так, другий крок – це ініціалізація дружних змінних. А саме, ну, у нас буде деяка змінна Т, яка буде тимчасова. Да? Змінна, яка буде тримати певну точку, в даному випадку, ініціалізації це буде точка П. І певне значення F, яке ми початково на початку покладемо в рівному одиниці. Власне, це і буде та змінна, яка в результаті буде дорівнювати шуканому значенню. Далі я повинен написати деякий цикл. Цикл буде йти по деякій, ну, по змінній жі від мінус одинички до мінус. І в цьому циклі буде відбуватися наступне. От якраз тут буде відбуватись аналог ось того, який бінарного алгоритму, аналог піднесення до квадрату і, можливо, ще множення на основу. Значить, що ми робимо? Ми завжди робимо наступний крок. Ми f переобчислюємо як значення f в квадраті помножити на такий дріб. Чисельник, я зараз поясню, що це означає, буде зараз деякі позначення. Чисельник – це L з індексом TT від D знаменнику V з індексом 2T від D. Що це означає? Означають ці чудові позначення. Це насправді значення деяких раціональних функцій від нашого дивізора D. Так. Що це за функції? Це як коментарі ставимо. Отже, LTT це рівняння прямої, що є дотичною до E в точці T. А єдине, що ми це рівняння розглядаємо як деяку раціональну функцію. Ну, тут треба, так мовити, підключити стандартну геометричну інтуїцію. От є крива, на ній є точка. В точці Т є дотична. Це пряма. Вона задається деяким рівням. Ігрика, ну, ми дивимося на це рівняння. Ну, рівняння буде дефіцірів рівня. Фіксується координати точки. Ну, на F(x)y дивимося як на раціональну функцію. За раціональні функції, раціональні функції можна підставляти дві. Ну, от тут це робиться. Значить, це ось те, що там чисельнику, знаменнику. Ось що таке F? Що таке B2T?
V2t – це рівняння, не зовсім коректно писати, але я пишу рівняння вертикальної прямої, що проходить через 2t. Ну, 2t, нагадаю, це просто подвоєна точка t на крайній. Ну, знову ж таки, ми це рівняння розглядаємо як деяку раціональну функцію. Так, отже, в нашому циклі завжди є от таке проміжне обчислення. Так, це коли ми подвоюємо значення f і множимо на от такі два елементи поля, тому що це ми все це робимо насправді в полі GFQ в степені m, нагадаю. Так, всі обчислення в полі GFQ в степені m відбуваються. Ясно, що на кожному кроці ці рівняння LTT і V2T їх треба переписувати, тому що точка T буде змінюватися. Значить, як зміниться точка T? Всередині тіла нашого циклу ми далі переписуємо T, міняємо його на подвоєну точку, тобто треба дублювати точку ще. І останнє, що відбувається всередині циклу, це ми, можливо, ще зараз будемо ще раз множити. Від чого це залежить? Це залежить від наступного. Значить, якщо ось та, дивіться, ми йдемо по нашому циклу по індексу G, так? От якщо житий коефіцієнт NG, якщо NG – це одиниця, то ми далі повинні отже, якщо це одиниця, то ми повинні ще раз переобчислити f. А саме ми f множимо ще раз на дуже подібне значення, так? А саме буде L TP D поділити на V T плюс P плюс D. Ну і після цього ще раз переобчислити нашу тимчасову точку, те буде просто сума її з точкою P. На цьому F закінчується, і цикл теж закінчується, і кінці ми повинні повернути F. А що я ще не пояснив? Дивіться, тут у нас зустрічається LTP. Так, LTP. LTP – це рівняння січної, що проходить через точки T і P на крилі. Рівняння прямої, що проходить T і P. Ну, а VT плюс P має те саме значення, це рівняння вертикальної прямої, яке цього разу вже проходить через точку T плюс P. Значить, з обчисленої точки зору що треба робити? Що тут найгірше з обчисленої точки зору? Ну, найгірше тут два моменти. Перший момент – це
знаходження цієї раціональної функції, відповідно, LTT, чи V2T, чи LTP, чи VT плюс P, так, це треба все рахувати. Тому що точки динамічно змінюються, вам треба перераховувати щоразу на кожній ітерації вашого циклу. Як туди підставити дивізор? Ну, є формула. Дивізор ми знаємо, дивізор нам прийшов на вхід, тобто те, що він прийшов на вхід, означає, що ми просто знаємо, при якій точці, який в нього коефіцієнт. Знаємо носій, який там коефіцієнт. Порахувати значення вже відомої раціональної функції відомого дивізора теж є формула, яку ми одразу вводили. Добуток певний, якщо ви пам'ятаєте. Просто кожної точки ми беремо значення функції цієї точки, несемо до степені, який дорівнює коефіцієнту цій точці дивізора. Ми це все перемножаємо. Тобто в результаті ці обчислення — це певні обчислення раціональних функцій і їх значень від точок. Це все проводиться в полі GFQ в степені M, як я вже сказав, ну і потім ще треба помножити чи піднести до квадрату, помножити. Так? Тобто проходять деякі обчислення в полі GFQ в степені M. І, власне, вся складність обчислень — це просто обчислення в цьому полі. Якщо це поле велике, воно велике, то, по-перше, треба багато місця, по-друге, швидкість обчислення буде не така вражаюча, як хотілося. Але тим не менше, цей алгоритм — це найбільш ефективне, що на даний момент є для обчислення спарів. Тобто алгоритм Міллера лежить в основі абсолютно всіх реалізацій спарювання, які зараз існують. Відмінності лише в чому? В тому, що різні криві розглядаються на різними полями. Це, до речі, окрема наука, фактично, підбір кривих, для яких можна порахувати спарювання. Да, ми взяли тільки один тип спарювання, один приклад спарювання. Тобто є інші спарювання. Давайте, можна, таке ще одне невеличке. Списку перерахую. Інші типи спарювання. Є спарювання тейта. Це той самий тейт, який нещодавно отримав премію Абеля за великі заслуги в математиці. Так. Що можна про нього сказати, тобто про це спарювання? Насправді, воно обчислюється, якщо відкинути деталі як значення деякої функції Рейля, що відповідає першій точці, від другої точки. Технічно воно ще простіше, ніж спарювання Рейля, тому що там треба рахувати два значення, тут лише одне. Ну, інша проблема — де брати точки. Тут трішки з підбором точок більше проблем. Так, значить, це спарювання тейта. Далі. Є спарювання ета. Є спарювання англійською, тому що не буде видно різниці. Є спарювання ета, є спарювання A. Це вже пішла гра слів, чи ліфи скоріше. Да? Тобто якось їх треба назвати. Якщо ми ще вгадаємо, що прізвище Тейт пишеться ось так. Ну, криптологи теж веселі люди, так що.
Інколи їм треба щось придумати таке, щоб воно гарно запам'ятовувалося. Насправді, ні ета, ні ей, це аж ніяк не прізвище. Це просто назви, які модифікують прізвище те. Ну, ці типи спарювань фактично так чи інакше є модифікаціями саме спарювання тейка. Первинне було спарювання рейка. Це перше, що придумали. Потім Міллер у 80-х роках, я, до речі, можу сказати, цей алгоритм Міллера — це кінець 80-х років 20-го століття. Алгоритм Міллера показав, що все зводиться до функції Вейля, які можна ефективно рахувати. Ну, після цього вирішили це трошечки вдосконалити, обіграти. Спарювання Тейт — це перший варіант. Спарювання Тейт і Ета і Ейт відрізняються тим, що тут теж береться значення функції Вейля в іншій точці, але ще підноситься до якогось степеня. Спеціальної степені, не буду уточнювати. Головне, що після того, як ви вмієте користуватися алгоритмом Міллера, всі ці спарювання для вас — це, ну, приблизно одне і те ж саме з точністю до невеликих деталей. Тобто корінь всіх обчислень чи ключ всіх обчислень — це алгоритм Міллера. Це перше зауваження, як рахувати. Тепер друге важливе зауваження — це так звані, ну, англійською мовою це називається parent-friendly curves. Так, parent-friendly curves. Можна перекласти як криві, зручні для спарювання. І в чому полягає, власне, зручність? Ну, перш за все, звичайно, це ефективність обчислень. А друге, це дуже важлива деталь — це безпека відповідного спарювання з точки зору застосування до криптографії. Ну, про безпеку я обіцяв, що було рано, що поговоримо пізніше. Ми таки про неї поговоримо пізніше. Так? Про ці криві треба сказати, що це теж окремий напрям сучасної криптографії. Тобто побудувати якусь нову серію parent-friendly proof — це, безумовно, новий серйозний науковий результат. І цим займаються протягом там останніх уже років 15. Є багато, добре, є декілька гарних серій еліптичних кривих, які використовуються для спарювання. Це так звані MNT-криві. Прізвища авторів написали статтю. Так звані БН-криві, ну, інші типи кривих, суперсингулярні криви. Ну, наприклад, для БН-кривих рівняння досить просте, це і квадрат рівняється в скуб плюс Б. Але вся загадка в тому, що таке Б. Насправді, для знаходження B розв'язується певна система алгебраїчних рівнянь. І, по-перше, не зрозуміло, як їх розв'язувати, по-друге, навіть знаходження одного розв'язку — це вже успіх. От. Якщо я не помиляюся, цих BN-кривих... Ну, для значень характеристики поля, яке там придатне, для кожного значення цих кривих рівно 2. Я не боюсь. Великість, тому не будемо тут цьому зупинятись. Ідея лише в тому, що такі криві, вони доволі поштучні. Їх знайти не так легко. Знаходження цих кривих зводиться фактично до розв'язування складних систем алгебраїчних рівнянь над скінченним полем, ну, з яких визначає, власне, потрібні нам коефіцієнти. Якийсь конкретний приклад ми трошки далі розглянемо, коли перейдемо до криптосистеми. Ну, це, мабуть, все, що я хотів розказати про спарювання Вейля та інші типи спарювань. Далі ми будемо
спарювання використовувати як певний, як певну чорну скрипку, побудову криптосистем. Тобто у нас будуть описуватися криптосистеми, і в певний момент буде виникати спарювання як певна функція, яка використовується там при енкрипті чи декрипті. Ну, насправді, при декрипті. Це була перша сьогоднішня тема, були питання.